7 міст за 10 днів. Рідне Закарпаття достойно представили з 90-хвилинною програмою ансамблі «Танцювальний кольори Карпат» та інструментальний «Маки» Ужгородського інституту культури на 49-му фестивалі «Аді Фолк» у місті Калелія в Іспанії. Представляли нашу українську культуру іншим країнам, жителям міст, сіл. Це дуже цінний досвід для студентів – побувати за кордоном, зустрітися із різними, так би мовити, народами, познайомитися з фольклором різних країн, знайти друзів. Це, по-перше, досвід, практика на великих сценах, представляти Україну – це дуже престижно і дуже гордо, так? Просто кайфове відчуття від наших всіх концертів. Ми виступали майже кожен день, також у нас була конференція в мерії в Калелі, і ми там представляли наші народні костюми, інструменти, такі як тарімбіта, сопілка, також дримба і ріг. Бачили, як виступали інші народи. Там були таїті, перуанці були разом із нами, македонці, і ми разом були з ними. Кожен мав свої інструменти, якими ми ділилися. Ми показували їм свої. У таїті мушля така була, що вони так дули в неї. І ми йшли, коли був парад, і на цілу вулицю чути було, як він дув ту мушлю. Вони дуже дивилися на цимбали, їм дуже подобалися на цимбали. Просили нашу цимбалістку, щоб вони їм грали. І на дримбі теж показували, да, і на тримбіті. Їм дуже все подобалося. Закарпатці єдині презентували Україну на фесті «Аді Фолк» поруч з такими країнами, як Еквадор, Таїті, Македонія і, власне, Іспанія. 80% – це програма, в програмі були це танці Закарпаття, також і музичний супровід, вокальні номери. Охопили майже весь регіон Закарпаття. І, звичайно, в кінці, як все, це гопак, та козацький марш, який, звичайно, все йшов на біс. Дуже задоволений тим, що є можливість попасти на такі фестивалі, де наші діти, наші студенти мають можливість не тільки себе показати, але побачити культуру тих країн, які приймали участь у фольклорному цьому фестивалі. Приїхали закарпатські колективи з престижними нагородами і подарунками, що свідчить про високий рівень підготовки концертної програми. Це їхня башня, символ, звичайно, моря, тому що фестиваль проводився на березі моря. І це дуже добре, що студенти мали можливість трошечки і відпочити, і потанцювати, і пофестивалити, і показати нашу культуру. Містечко Раджедель, значить, у них є дуже такий гарний замок, там проживають люди, це як старе місто на вершині, дуже така була гарна тепла атмосфера, і після концерту вони вручили нам ось таку статуеточку в місті Морель. Теж саме дуже гарне історичне місто, дуже гарно сприймали Україну. Взяти участь у іспанському старовинному фестивалі закарпатським колективам вдалося за підтримки обласної влади.